Вітаю в ефірі «Тема дня. Крим» в студії Георгій Спасококоцький. Україна та Велика Британія посилять співпрацю у військовій сфері. Президент України Володимир Зеленський, перебуваючи в Британії, домовився про те, що буде підписаний, власне, в його присутності і був підписаний меморандум про те, що Британія відкриває Україні кредитну лінію в 1 мільярд 250 мільйонів фунтів стерлінгів для того, щоб будувати в Україні ракетні катери і дві бази на Азовському і Чорному морях. Отже, що це? Зрада, перемога, які в цьому є підводні камені? Будемо говорити сьогодні з моїми гостями. У нас на зв'язку Андрій Юсов, аналітик, і Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Отже, почну з пана Андрія Юсова. Пан Андрію, ви на зв'язку? Пан Андрій. Да, пан Андрій. Отже, ну, добре, що будуть будуватися британські ракетні катери. Україна отримає протягом 10 років 8 ракетних катерів. Два з них будуть збудовані в Британії, решта будуть збудовані на українському заводі в Миколаєві, на заводі «Нібулон». Це добре. Чи добре це? Ну, можливо, це завдасть, наприклад, якихось збитків українським суднобудівникам? Ну, з політичної, геополітичної, безпекової точки зору, напевно, це все ж оптимістичні новини. Тобто, так, ми можемо обговорювати певні ризики і казати, що могло бути краще. Це міг бути не кредит, а пряма допомога. І не на 10 років, а, наприклад, на 50. І будівництво мали, наприклад, забезпечувати повністю українські спеціалісти. Але, тим не менше, це серйозне зрушення безпекове, це пряме залучення Британії до сектору національної безпеки і оборони України. Це добрі новини. І перемога тут, коли ми говоримо, використовуємо обережно це слово «перемога», безумовно, в політичному контексті, це добрі новини для всього українського громадянського суспільства, для всіх тих, хто чинив опір певним ознакам капітуляції. Тобто, з точки зору ризиків капітуляції, цей рух союзницький рух з Британією, він віддаляє нас від можливого одностороннього сповзання в Росії. Чим більше таких безпекових рухів із Британією, з іншими країнами, членами НАТО, хоча Британія – це особлива історія зараз, це не тільки безпека, це економіка і політика, геополітика, це особливі взаємини з Сполученими Штатами, це добрі новини. Ну, власне, і в той час, коли президент України перебував в Великій Британії, якраз він цей час оглядав кораблі британського флоту, в цей же час в Одесу вчора зайшов і пришвартувався британський есмінець «Драгун», який має на собі такі системи ПВО і протидії ворожій ПВО, які, в принципі, як кажуть спеціалісти, може викривати там, наприклад, ну, цей захід може означати розвідку російської системи ПВО в Криму. Ну що ж, символічно, це здорово. А чи є у нас на зв'язку Павло Лакійчук? Добрий день. Пане Павле, ваша думка як військового експерта з приводу цих катерів, ну, відомо небагато, відомо про них небагато. Ну, попробуємо розібратись, що під опис цього катера потрапляє. Це десь довжиною близько 50 метрів катер на 400 тонн з швидкістю 45 вузлів. Ну, ймовірно, з британських проєктів це може бути ракетний катер класу «Барзан». Початку 90-х років його робили для військово-морських сил Катару. Що може цей катер, чого не може, наприклад, вітчизняна суднобудівна галузь? Давайте розділимо відразу питання на військово-технічний і військовий блок. Тому що підписана угода – це поки що меморандум про взаємодію. Це така форма документа, яка не передбачає конкретних зобов'язань. Ну, як Будапештський, да. Так, це безумовно такий сигнал добрий, але говорити про конкретні результати можна буде, коли буде підписаний контракт. Що стосується, ну, тим не менше, це дуже добрий знак. За останні 6 років еволюцію наші західні партнери пройшли від мовчазної
такої нас ігнорування в напрямку ударних озброєнь до вже відвертого, в принципі, підтримки. Що ж можна казати про безпосередньо про катер? За тими даними, які ми маємо з відкритих джерел, в принципі, так, це більше всього схоже на проєкт типу «Віта». Ну, це, от ви згадували, катарські барзани. Да. Ну, він от же проєкт «Віта», да, власне. Там і для греків щось подібне будували. Там трошки більший супер «Віта». Да, він десь метрів на 10 більше. Більше, да. І ми ж, поки ми не знаємо, це буде для нас розроблятися окремий проєкт, чи буде за типовим проєктом робитись корабель. Якщо це відбудеться. Справа, головне питання в тому, що катер – це тільки платформа для озброєння. Якісна платформа, але його основні характеристики визначає саме озброєння. Британці, якщо вони погодяться, підготують нам катер, але британці не виробники ПКР, крилатих ракет протикорабельних, зенітних ракет, артилерія. Всі ці види озброєння, які ставляться на ці катери і на більших катерів, які виробляють британці, вони виробляються в кооперації з іншими країнами Європейського Союзу. Ну, тому ж Барзані стоять... Більшість подібних катерів, таких проєктів в Європі, озброєння або протикорабельними ракетами «Екзосет», ну, які ми ще під час Фолклендської війни... Так, або американські гарпуни, або французькі «Екзосети». Так, або гарпун американський. Артилерія, так, швидше за все, це італійська. А дивіться, в цей же час, якщо буде, ну, наприклад, європейська ракета, але в Україні розробляється ракета «Нептун». І, так. Ну, хтось, звичайно, скаже, що вона ще не стоїть на озброєнні, її ще немає в військах. І якщо, наприклад, нам поставлять ці катери з європейськими ракетами, там, або американським гарпуном, або європейським «Екзосетом», то чи не поставиться там хрест на фінансуванні, скажімо так, української ракетної програми? Річ у тому, що все-таки не забуваємо про суму цього кредиту. 1 250 000 000 фунтів стерлінгів. Ну, наше Міністерство оборони вже заявило, що якщо це буде, то ракетні комплекси будуть взаємозаміняємі, але ще раз, про це можна буде говорити, коли буде твердий контракт і буде зрозуміло, під який ракетний комплекс це робиться. Це буде проєкт під наш ракетний комплекс чи під французький ракетний комплекс. І тут ще питання, чи погодяться французи чи італійці на поставку озброєнь для України. Адже позиція французька і особливо італійська значно відрізняється від британської. А от, тут так, що... я хочу повернутись до історії з озброєннями, хочу підключити до розмови Андрія Юсова і повернутись до історії з джавелінами, які ми так довго намагалися отримати, але отримали от тільки не так давно. А з чим це пов'язано? Чому Україна не могла отримати під час гарячої фази протистояння на Сході з Росією, отримати західні озброєння? Сталі демократії працюють впевнено, але дуже повільно. І від моменту прийняття рішення власне, підготовки до прийняття рішення, це величезний шлях проходить аналізу, зважень внутрішніх процедур, внутрішньополітичних процесів. Саме тому так довго. І, на жаль, ми хотіли би блискавичних реакцій, блискавичних рішень. Але враховуючи той факт, що Україна, на жаль, позаблокова держава, ми не є членом НАТО, на жаль, то автоматичні механізми по відношенню до захисту нашого суверенітету не працюють. Якби вони, наприклад, працювали по відношенню до будь-якої країни-члена НАТО, які би загрожувала загроза небезпека територіальної цілісності. Тому так, це довгий шлях, це роки, але зрештою ми маємо позитивний рух і позитивну динаміку і в ставленні, і в публічних оцінках, і в прямій дії, в тому числі і в прямій військовій допомозі з боку Сполучених Штатів, тепер з боку Британії, з боку Канади, ніж це було 5-4-3 роки тому. І з одного боку це добре, що Україна зберігає такий сталий зовнішньополітичний курс, попри всі коливання, попри всі виборчі перипетії, зміну прізвища президентів,
В цілому курс України залишається незмінним. І, власне, і Захід це оцінює і дає такою військовою допомогою, нехай в обмеженому варіанті, в обмеженому вигляді, але це також і політичний акт підтримки. І все частіше присутність, в тому числі і кораблів і Сполучених Штатів Америки, Британії, інших країн-членів НАТО, це не тільки військовий фактор, це, безумовно, фактор політичний, зовнішньополітичний. Це сигнал і привіт Росії. Мовляв, дивіться, це не ваша зона інтересів. Не варто вам йти на загострення. До пана Павла Лакійчука запитання щодо того, наскільки ті 8 катерів зможуть задовольнити потреби військово-морських сил України. Ну і плюс ті дві бази, які мають бути в рамках цього інфраструктурного, зокрема, проєкту, облаштовані в Азовському морі і Чорноморському регіоні. Отже, наскільки ці 8 катерів, які несуть, ну, за попередніми даними, там, по 6 протикорабельних ракет, поки що ми не знаємо яких, чи український «Нептун» це буде, чи якась європейська, чи американська ракета. Отже, що зможуть змінити і взагалі чи зможуть щось змінити якусь ситуацію військову в Чорному морі, ці катери? Ну, по-перше, треба говорити про не тільки про катери. Катери – це елемент системи оборони. Крім них у нас, ну, я так сподіваюся, зрештою будуть дивізіони береговізи протикорабельних ракетних комплексів. Ми додаємо ще катери – це морські платформи для протикорабельних ракетних комплексів. Якщо Андрій Риженко, заступник командуючого начальника МС нещодавно, наводив такі розрахунки, що для впевненого відбиття і знищення угруповання противника в нашій зоні відповідальності нам потрібно приблизно 100 ПТР. Це велика кількість ракет, безумовно. Але це такий максимальний гарантований результат. Ну і це залежить від того угруповання, напад якого треба відбивати, знову ж таки. Ну, ми маємо приблизні розрахунки, російський флот Чорному морі, наприклад. Тут можна, я думаю, Андрій Риженко якраз міг робити ці розрахунки, виходячи з даних по російському флоту. Ну, з іншого боку, навіть мінімальна кількість ракет, яка буде поставлена на озброєння, вона кардинально змінює саму конфігурацію співвідношення сил, коли для противника є безоружна жертва, і жертва, яка може дати гідну відсіч. Це серйозно змінює саму тактику і стратегію дій на театрі. Зникає фактор панування в морі. І це дуже серйозний військово-стратегічний момент. Пане Павле, повертаючись все-таки до українського суднобудування, є там низка проєктів подібних же катерів українських, ну, поки що вони тільки в проєкті, на жаль. І є проєкт українського корвета, ну, і хоча ці катери, хоча ми ще не бачили контракт, його ще нема, ми не бачимо, не знаємо, про який саме катер українсько-британський йде мова. Тим не менше, ну, по ціні, знову ж таки, важко щось говорити. Яка частина цієї суми піде на облаштування військових баз, яка частина на виробництво, власне, безпосередньо цих катерів? Ну, можливо, суми будуть якісь співставні, наприклад, з вітчизняним будівництвом вітчизняного там одного корвету, там двох катерів. Якщо навіть, скажімо, це співвідношення буде не на користь українсько-британського цього проєкту, тим не менш, ну, українського та корвету і досі нема, а тут ми все-таки щось отримаємо, да, якісь от ці 8 катерів. Що тут переважає? Можливість того, що українські суднобудівельники от не отримують якесь там замовлення там власного виробництва і не просунуться там своїх технологій? Чи все-таки важливіше те, що ми гарантовано щось отримаємо, от ці катери з цими ракетами, які, про які йде мова? Безумовно,
сам факт розробки проєкту, надання проєкту вже досвідченим, напрацьованим виробником, це є фактор плюс. Ну і нам передають документацію, передадуть по цьому проєкту, щоб безумовно, в Україні... спочатку проєкт розробляє британський проєктна компанія, яка має вже значний досвід інтеграції тих видів озброєння, які будуть застосовані на цьому катері. Це робота не з нуля, і вона буде включати їхні попередні напрацювання. Коли ми говоримо про наш, згадуємо про наш корвет український, в принципі він український так відносно, тому що знову ж ми говорили про системи озброєння, про ті ж Отамелара, про ті ж Екзосет, про засоби зв'язку і радіолокації, частково українські, частково іноземні. Наше проєктно-конструкторське бюро має менший досвід інтеграції цих систем. Якщо британці виготовляють перші два корпуси і передають нам далі процес виробництва, це ми отримуємо налагоджену систему виробництва бойових одиниць. Це такий зручний шлях для освоєння промисловості нових технологій. З іншого боку, безумовно, десь на етапі проєктно-конструкторської роботи своє отримують британці. Тобто, безумовно, це буде міжнародна кооперація і певна частина грошей піде відповідно. Ну, це закономірно, да. Британці теж мають щось отримати, щось виграти. Під час візиту президента України до Великої Британії порушувались і політичні питання, зокрема питання такої деокупаційної міжнародної платформи по Криму. І міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, що під час цього візиту запросив президент України Сполучене Королівство до участі в цій Кримській платформі. Питання до пана Андрія Юсова. Ми мало що знаємо на даний момент, як має виглядати ця платформа по Криму. Ну, ми знаємо, що є платформа там Нормандія, Мінськ по окупованому Донбасу. Кремль, ви зараз каже, ні, Донбас окремо, мухи окремо, котлети окремо. Питання Криму взагалі не обговорюється. Україна нарешті порушила питання, що треба якусь платформу робити по Криму. Якою б ви її бачили, ефективною, наприклад? Ну, насамперед, хочу, напевно, трошки привітати українське громадянське суспільство, кримсько-татарський народ, меджліс, всіх українців, громадських активістів, правозахисників, які понад рік наполегливо нагадували українській владі, в першу чергу президенту і його офісу, про те, що необхідно говорити і актуалізувати про проблему Криму. В українській зовнішній політиці була серйозна прогалина майже рік, коли про Донбас говорили дуже багато, хоча часто в російському наративі, а ось про Крим майже не згадували. І тепер ця ситуація, зокрема під тиском внутрішньополітичним українців, виправляється і починають говорити про Крим. І ось ця кримська платформа, вона, можливо, з точки зору конкретики, сьогодні виглядає ще менш пропрацьованою, ніж, наприклад, щойно ми говорили про меморандум стосовно будівництва катерів. Тобто там ясності може бути більше. Але сам факт, коли Україна озвучує необхідність і створення, і, власне, те, що буде створена така платформа, а перший кримський саміт, нагадаємо, міністр закордонних справ анонсував уже взимку 2021 року. Тобто це буквально за кілька місяців. Це означає, що запуск платформи має відбутися найближчими місяцями. І, очевидно, з точки зору постійної актуалізації проблеми окупації Криму, це важливий правильний крок. Що стосується, якою вона повинна бути, наприклад, в ній повинні взяти участь всі держави-підписанти Будапештського меморандуму.
Коли ми говоримо про Російську Федерацію, безумовно, запрошення держав... Перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапар 5 жовтня якраз сказала, що ми і Росію запросимо. Правда, ну, враховуючи нецивілізовану поведінку Росії, навряд чи вона погодиться. Ну, але не факт. Ну, а, наприклад, погодиться. Наскільки це буде конструктивно? Ну, це приблизно як запросити нацистську Німеччину на міжнародну конференцію порушення прав окупованих територій слов'янських народів. Наприклад, в Мюнхені. Ну, наприклад, да, Мюнхенська змова, наприклад. Я переконаний, коли буде міжнародний трибунал, то на нього обов'язково слід запросити і Путіна, і всіх його поплічників, які скоювали злочини в Криму і на Донбасі, і не тільки там. Слушно. Але зараз формально це виглядає виправдано і адекватно. Ми розуміємо, що навряд чи Росія погодиться. Якщо і погодиться, то змушена буде повторювати всю ту дурню з точки зору міжнародного права і нісенітницю, яку вона зараз розповідає про події в Криму, які продовжують відбуватися. Порушення прав і українців, і кримських татар за етнічною, релігійною ознакою, громадянських прав і свобод. Це все триває в реальному часі. Коли ми говоримо про окупацію, це не просто події, які вже відбулись. Тому Росія під час цієї платформи або Кримського саміту так чи інакше буде присутня. Якщо не в вигляді реального представника, наприклад, Лаврова, я переконаний, що його не буде, але було би добре, якби він приїхав і послухав. Тому що це було би для української сторони, для українського суспільства добра нагода при свідках в очі агресору висунути і повторити звинувачення і аргументацію. Це якраз інша модель, ніж ту, яку спочатку проповідував Володимир Зеленський, переговорів з Володимиром Путіним і з Росією сам на сам. Власне, нормандський формат і зараз Кримський саміт або Кримська платформа – це концепція спілкування за міжнародного посередництва. Якщо певне спілкування із державою-агресором і буде, то лише при свідках, наприклад, Сполучених Штатах Америки, Європейським Союзом, Великою Британією, тобто цивілізованим світом, який вже засуджує дії Російської Федерації, який вже запровадив санкції, в тому числі за окупацію Криму, і підтримує ці санкції сьогодні. І ось така Кримська платформа, якщо вона відбудеться, якщо влада не включить задню, може стати постійно діючим інструментом з одного боку тиску на Росію, а з іншого боку нагадуванням Заходу і західній демократії про те, що питання російської агресії проти України і в Криму, і на Донбасі не можна знімати з порядку денного, не можна втрачати з фокусу уваги. Тут таке питання. Знаєте, в 2014 році Росія провела окупацію, анексію, сказала, питання закрите, почалась війна на Донбасі. Ну і в той момент якось, потім кілька років поспіль, не видавалося можливим якась деокупація Криму. Зараз в світі почались такі, знаєте, в межах організації договору колективної безпеки ОДКБ, куди входить Росія, Білорусь, Киргизстан, Казахстан, почались такі рухи, ну, починається гаряче, да? Є Карабах і так далі. І в цьому ключі, звичайно, ну, хтось може запитати, а навіщо нам витрачати 1 мільярд 250 мільйонів фунтів стерлінгів на 8 ракетних катерів? Ну, інші держави витрачають. Пане Андрію, як ви бачите перспективи деокупації Криму в цьому ключі? І як вони, в принципі, можуть виглядати? Виходячи з тієї ситуації, яка зараз складається в світі? Україна, безумовно, і українці, як миролюбний народ, повинні прагнути до вирішення питань злочинів режиму Путіна і Російської Федерації дипломатичним і мирним шляхом. Але саме для того, щоб вирішення дипломатичним шляхом стало можливим, ми повинні бути завжди напоготові в військовому, безпековому плані, і в прямому, тобто стосовно зброї, і в усіх інших арсеналах і розуміннях сучасної гібридної війни. Ситуація в Карабаху дуже активно показує, що заморожених конфліктів не існує. І необхідно завжди бути готовими для загострення ситуації до повномасштабних, на жаль, бойових дій. І таке розуміння, власне, в якому багато десятиліть живе і перебуває держава Ізраїль.
яка з одного боку намагається часто використовувати дипломатичні методи, але завжди в разі чого готова до силового захисту власного суверенітету. І ось в такому режимі повинна перебувати Україна, не тішачи себе ілюзіями, що в чиїхось очах, а особливо в очах Володимира Путіна, можна побачити прагнення до миру. Ні, не можна. Там можна побачити лише прагнення до знищення України і прагнення до відношення Радянського Союзу. А все інше залежить від нас, від нашої готовності захищати суверенітет України і протистояти агресору на всіх фронтах. І дипломатичному, і військовому. Якщо ми на одному з цих фронтів будемо просідати, то і інші нам нічим не допоможуть. Питання до пана Павла Лакійчука, але дуже коротко, буквально півхвилини. Які висновки з точки зору, куди нам розвиватись в військовому напрямку, в якому напрямку, да, є там технології цифрові, безпілотники і так далі. Те, що ми бачимо зараз в Карабаху, зокрема, ну, в Лівії, в Сирії. На що треба звернути увагу Україні в майбутньому протистояння, яке, вочевидь, буде ще більш жорстким? Я б не зупинявся на технічній стороні справи. Я скажу швидше на військовій, військово-політичній. Зараз ми майже годину говорили про, грубо кажучи, наступи, визволення захоплених Росією територій і нашої частини батьківщини. Але не слід забувати, що ми маємо справу з потужним ворогом. І до лютого 2014 року всі сумнівалися, що він може на нас напасти. Треба бути готовим до оборони. Ну, не всі сумнівалися, не всі. Ворог да. У нас потужний і може в будь-яку хвилину відновити бойові дії, піти у наступ. Отже, треба тримати порох сухим і готуватися до оборони. Дякую, пане Павле, пане Андрію. Ну що ж, війна – це продовження політики. Це була програма «Тема дня Крим». Спостерігаємо за ситуацією, готуємось, ну, звичайно, тільки до найкращого. На все добре.